Херсонці вшанували пам'ять жертв Другої світової війни, яка стала однією з найкривавіших в історії. 22 червня 1941 року, порушивши пакт про ненапад, о 3 годині 15 хвилин ночі німецька артилерія нанесла несподіваний удар. Від рук ворога гинув кожен п'ятий українець. Так страшна війна забрала близько 85 мільйонів життів, скалічила долі ще більшої кількості. Понівечена земля, скрізь розруха, дим, несамовиті бомбардування і гучні постріли. Про всі страхіття на мітингу під назвою «Горить незгасне пам'яті свіча» розповідали у зворушливих віршах та піснях. І спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався просто на землі. Та в пам'яті завжди у нас людина з іменем солдат. Шанувати тих, чиє життя опалила війна, прийшли люди різного віку. І діти, і дорослі. Але серед них були й ті, хто на власні очі її бачив. Це ветерани та діти війни. Так, пані Валентина Кондратенко щороку приходить до Вічного вогню, аби подумки побути з тими, кому не вдалося вирватися із її пекла. Вона розповідає, щоразу в цей день пам'яті один спогад. Моєї сім'ї погибших нет, но все равно ранені є, і після війни вже тяжких ранень умерли. Но я помню, я 38-го года рождения, я помню все победы, все... Каждый год, когда все это проходило, помню этот день тоже с рассказа мамы. Но зато я помню День Победы, как мама пришла и говорит, все, говорит, скоро да с папой вернется домой, говорит. Это я помню очень твердо. По закінченню мітингу ветерани, військовослужбовці та бійці ООС, керівництво області та міста, молодь та інші херсонці поклали квіти до пам'ятника вічного солдата. Та схиливши голову, кожен згадав своїх близьких, які віддали все, аби ми могли жити та радіти ясному небу. А виконуючи обов'язки голови Херсонської облдержадміністрації Дмитро Бутрій поспілкувався з ветеранами та їх родинами. Та висловив вдячність за мужність і відвагу.